Пасту за полемни! Сьогодні відбувається абсолютно жахлива подія. В Києві виступає рашистська путінська наволоч, репер Паста, який неодноразово підтримав окупацію Криму, який неодноразово брав участь у заходах на підтримку окупації Криму, який був в журі конкурсу, яке обирало гімн для Кримського мосту. І ця людина, який навіть був заборонений в'їзд до України, яка була внесена в чорний список Українського міністерства культури, як особа, що становить загрозу національній безпеці. І ця людина тут виступає сьогодні. Ця людина, яка ніколи в житті не мала вступити на українську землю через свою послідовну підтримку російської влади, політики російської влади проти України. Ця людина, репер Баста, Вакуленко в миру, це сволота має нахабство приїхати сьогодні до Києва і заробляти гроші на українцям. Війну, проти яких він неодноразово підтримав і підтримує. І це ганьба. Ганьба всім, хто йде на цей концерт. Можливо, хтось з вас не знає про те, хто такий Баста. Тоді дуже раджу погуглити Баста, Крим, Росія, окупація, Путін і тому подібне. Там є дуже багато інформації про його діяльність, про його позицію. І тоді, можливо, ви все ж таки, у вас прокинеться якась совість, і ви зрозумієте, що ходити на концерти цієї людини – це означає підтримувати окупацію Криму. Тобто всі, хто йде зараз на цей концерт, він підтримує окупацію Криму, він підтримує російську війну, він несе відповідальність за 14 тисяч вбитих українців, а також незліченну кількість поранених і людей, що втратили свої домівки. Сьогодні це абсолютно неприпустимо, коли така людина, це путінська посіпака, виступає сьогодні в Києві, заробляє гроші. Шановні охоронці, тут людина з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Таких не можна пускати на концерт.
У вас вибору немає, у вас був вибір. Ви могли не йти на цей концерт і не фінансувати. Ми хочемо, щоб ці люди трішки подумали. Куди вони йшли? Вони просто прийшли слухати музику. А треба, щоб вони трішки подумали. Люди просто помирають на вулиці. Ну це ж так просто. Людина, що бере участь в конкурсі, в журі, яке обирає гімн для Кримського мосту, ви вважаєте це нормальним? Але він підтримує окупацію, як вам не соромно? Ну, хоч одну можете назвати. Я взагалі рідко буду на концерт. Але сказали, що не багато. Ви ж заходять, треба тише. Якось... Крым – это Украина! Спасибо!